Олександрійці, які мають право на безкоштовний проїзд, зможуть користуватися ним тепер втричі частіше. Все завдяки збільшенню у 2,5 рази кількості пільгових рейсів на маршрутах, що обслуговує КП «Олександрійський транспорт». Що раніше приватні перевізники по цим маршрутам, по яким їздить зараз комунальний транспорт, вони робили 70 рейсів, пільгових рейсів на місяць, а в комунальний транспорт своїми автобусами новими великої пасажиромісткості виконують вже 180 пільгових рейсів на місяць. Питома вага пільгових рейсів комунального підприємства складає в загальному обсязі пільгових перевезень складає майже 30%. Перевезення пасажирів пільгових категорій компенсуватиметься з міського бюджету. 2 мільйони компенсація за пільгові виплати за пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям громадян. Загалом протягом року на відшкодування безкоштовного проїзду буде виділено 3,6 мільйони гривень. Таким чином, КП «Олександрійський транспорт» виконує соціальну функцію, як і передбачалося у процесі створення підприємства. Послуга безкоштовної поїздки містом для людей, які мають на те право, дуже серйозно розширена. І, власне, я думаю, що це хороший сигнал про соціальне спрямування нашої роботи. Ми і надалі будемо підтримувати цей проект. Я вважаю, що він абсолютно соціальний, абсолютно в інтересах жителів міста. Ще одна приємна новина від КП «Олександрійський транспорт». Безконтактна оплата на всіх рейсах, що обслуговує підприємство, буде запроваджена вже до кінця наступного тижня. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.